Суспільно-політична програма «Тема дня». Про те, що стосується кожного. Вітаю! В прямому ефірі Радіо Дніпро програма «Тема дня». В студії Ілона Шевченко. Наприкінці лютого у Дніпровському національному університеті виникла конфліктна ситуація між студентами факультету міжнародних відносин та викладачкою англійської мови Айлою Гончаренко. Розібратись у правових взаєминах між студентами та викладачами нам допоможе наша гостя, правозахисниця Христина Головачова. Вітаю вас, пане Христино. Добрий вечір. І відразу пропоную послухати сюжет наших колег-телевізійників, в якому викладено загальний сенс конфліктної ситуації, яка склалася у Дніпровському національному університеті. Студенти Дніпровського національного університету імені Гончара скаржаться на свого викладача. Третій та четвертий курси факультету міжнародних відносин кажуть, викладач англійської мови Еле Гончаренко ображає та принижує студентів. Вони звертались до проректора вишу та писали скарги до Міністерства освіти, розповідає третьокурсник Андрій Хазан. Проректор ДНУ Віктор Кузьменко говорить, Еле Гончаренко працює в університеті більше 20 років і раніше подібних випадків з нею не було. В ситуації розбирався Андрій Фетченко. Віктор Зайцев, студент третього курсу факультету суспільних наук та міжнародних відносин, відвідував семінарські заняття. Каже, викладачка під час навчального процесу поводила себе неприйнятно. Можу сказати, що насправді тут мають місце випадки з переходу на особистості, можливо, розмов на підвищених тонах, також агресивних розмов з деякими студентами. Наприклад, є студент, який одного разу на запитання не зміг одразу знайти правильної відповіді і просто пожав плечима, як це зазвичай робиться, тобто невербальна комунікація. У відповідь на це він отримав майже 2 секунди зриву від викладача. Інший студент третього курсу факультету міжнародних відносин Андрій Хазан також вважає поведінку викладачки неприпустимою. Проблема в тому, що викладач під час своєї пари дозволяє собі ображати студентів, принижувати їх, принижувати їхню честь та гідність, скажімо так. Наприклад, студент не може сидіти, отак опершися на руку, вона одразу скаже, ну, чого ви сидите, як римські патриції. Провокувала дуже часто конфлікт. Є студенти, є, в принципі, люди такі, яких можна легко спровокувати на конфлікт, яких легко завести, і от вона, так би мовити, це робила теж. От якраз інтелігентні, жодних там лайливих слів не було. Всі образи були, от якраз, як ви кажете, інтелігентні. Андрій Хазан також розповів, що близько 60 студентів від факультету міжнародних відносин подали заяви до ректора з проханням відсторонити відкладачку. А також надіслали скарги до Міністерства освіти. Проректор каже, наразі керівництво університету знайшло вихід з конфліктної ситуації. На минулому тижні, в понеділок, домовились про те, щоб ректор запропонував варіант розпочати ці відносини з чистого листа. Студенти не погодились на цю пропозицію, вони не прийшли на заняття на цьому тижні, і тому ректор сьогодні підписав службове розпорядження про те, щоб з наступного тижня заняття пройшли в регламентованому порядку за розкладом. Але проводити ці заняття будемо таким чином. Потік цих студентів 3-4 курсу розіб'ється на 2 групи, на 2 потоки. Ті студенти, які захочуть продовжувати навчання у професора Гончаренко, вони прийдуть до професора Гончаренко, а друга частина, яка не захоче спілкуватися з професором, піде на заняття у відповідності до розкладу до інших викладачів. За словами проректора, у Ели Гончаренко великий досвід роботи в вищих навчальних закладах. Раніше подібних конфліктів не відбувалось. Професор Гончаренко – дуже авторитетна людина, доктор наук, професор. Вона дуже кваліфіковано проводить заняття. І як до професіонала, з точки зору забезпечення якості освіти, до неї ніяких претензій немає. Сама Ела Гончаренко говорить, що студенти кажуть неправду. Та інформація, яка розповсюджена студентами, вона неправдива, вона не чесна. Мене не запрошували на жодну з комісій, що є порушенням. Це перше. Друге, я вважаю, що я просто незручна певним людям, яким заважаю вирішувати свої справи. Для мене, як для людини, як викладача, науковця, який працює
у закладах вищої освіти з 1985 року ця ситуація несприйнятна, незрозуміла. І я знову ж повторюю, що це ганьба. У знак протесту студенти не відвідують лекції цієї викладачки. Андрій Федченко, Віктор Якушин, новини 51-го. Пані Христино, скажіть, будь ласка, якщо розглядати ситуацію у правовому полі, наскільки правомірні дії обох сторін? Ну, з сюжету мені зрозуміло, що студенти обурились певним діям викладача, і ми живемо в правовій державі. Наша конституція вважається одною з найкращих конституцій в світі. І є конституційні права, котрі можна захищати. В даному випадку студенти захищають свої права на освіту. Якщо їм важко знаходитись в аудиторії з певним викладачем, чому вони не мають права про це заявити? З одного боку, важко зрозуміти, як відбувалися засідання комісії, про котрі каже професор, герой сюжету, героїня сюжету. Так, вона каже про те, що я не брала участі, не була присутня в жодній, на жодному засіданні комісії. Про які комісії йде мова? Якщо це комісії засідали в університеті, то вона дійсно мала бути запрошена, вона в першу чергу її мали ознайомити з претензіями, тому що з сюжету нам зрозуміло, що студенти звертались з письмовими скаргами до ректора, до Міністерства освіти, значить, є документальне підтвердження їх словам. І перше, що мали зробити і керівництво університету, це взяти пояснення у викладача. Якщо такі пояснення є, то було б цікаво, що на свій захист писала вона. Якщо подавали скарги до Міністерства освіти, так було б цікаво дізнатись все-таки результат розгляду цих скарг. Ну, по правовому порядку, скоріш за все, ці скарги були перенаправлені до керівництва університету, і саме керівництво університету зараз, я так розумію, розглядає ці скарги. Тому, в принципі, діють всі вірно. Мені подобається позиція студентів, я зараз не стаю ні на чий бік, а просто говорю як факт. Мені подобається позиція студентів, їхнє бажання, в принципі, себе захищати. Да? І якщо ми звернемось до закону України про вищу освіту, стаття 26 передбачає і закладає основні завдання закладу вищої освіти, то от пункт 4 чітко прописано, що основними завданнями закладу вищої освіти є формування особистості шляхом патріотичного, правового, екологічного виховання, утвердження в учасників освітнього процесу моральних цінностей, соціальної активності, громадянської позиції та відповідальності, здорового способу життя, вміння вільно мислити та самоорганізовувати в сучасних умовах. Ну, з огляду на це, університет вже четвертий пункт виконав закону про вищу освіту. Вони виховали активних особистостей. Як далі будуть розвиватись події, дуже важко спрогнозувати, тому що це вже робота юристів. Якщо будуть судові позови, або він є на сьогодні, то вже від того, як спрацюють адвокати і одної, і іншої сторони, якщо студенти будуть відповідати відповідачами в справі, то зараз звертаюсь до них, їм краще взяти собі консультанта хоча б, або адвоката, котрий буде представляти їх інтереси. Хоча, судячи по тому, як виступали хлопці, то я думаю, що вони справляться з цією задачею. Вони здатні себе захистити. Так. Шановні радіослухачі, я нагадую, що ви слухаєте програму «Тему дня», і ви можете надсилати нам свої запитання на Viber за номером 098-273-45-57. Повторюю, номер 098-273-45-57. Пані Христино, і якщо вже приходите на більш там приватні випадки, ну, як би там не було, це все-таки прецедент, раніше не було таких гучних справ між студентами, викладачами. Як зрозуміти, що викладач не просто строгий, а упереджений? Чи є якісь ознаки того, що це вже, ну, якесь особливе ставлення? Ви знаєте, я також пропрацювала в вищій школі більше 10 років, і вже з свого досвіду я стверджую, що деякі педагоги, так як і деякі студенти, вони кожен для себе усвідомлює, що є приниженням. От ми чули в сюжеті, хлопці говорили про те, що
викладач принижує їх, переходить на особистості, може сказати на посадку студента, чого ти розсівся, як римський патрицій. Для когось це не є приниженням, для кого це нормально. Для іншої дитини, а це хоч і молодь, вони повнолітні, але вони ще тільки починають свій життєвий шлях. Це може бути дуже таким образливим висловом. Але констатую, що ми маємо на сьогодні в спадщину освіту радянської системи. І я стверджую як педагог, що радянська система освіти була побудована і на приниженні також. Не дозволялось, в принципі, бути окремо від стаї, скажімо так. Ті, хто виділявся з колективу, їх дуже жорстоко карали. І от на сьогодні ці хлопці мені дуже, я тепер буду спостерігати за цією ситуацією, мені просто як педагогу, як українці, як правозахисниці, мені цікаво, чим це закінчиться. Тому що треба бути дуже, дуже гарним психологом, щоб розуміти дітей, розуміти і те, що вони можуть знаходитись в емоційному такому стані, коли якесь для нас з вами, для дорослих людей слово може їх дуже образити. Чи доречно в таких випадках говорити про булінг з боку викладацького складу? Так, цей термін для нас новий, він взятий з іншої мови, але для нас він зрозумілий під словом цькування. Це дійсно так. Це може бути підпадати під таку статтю. Я зараз не хочу звинуватити цього викладача, цю професора в булінгу. Треба розбиратись, треба дивитись, говорити з дітьми, дивитись документи, скарги, що там було написано. Але, в принципі, така поведінка може підпадати під таку ситуацію, як цькування, булінг. Що є приводом для юридичного оскарження? Поведінки чи викладача, чи, можливо, студентів, якщо група там повним складом не з'являється на пари, викладач може сприймати це як особисту образу, чи, можливо, ще якісь є випадки? Знаєте, коли я працювала в вищій школі, наш ректор неодноразово наголошував, студент завжди прав. Тому з огляду на це, і як сьогодні в своїй роботі я наголошую, що ми, викладачі, ми, педагоги, ми маємо інструменти, ми маємо певну освіту, ми маємо в кінці кінців життєвий досвід. І ми не можемо дозволити собі травмувати дитину будь-якого віку. Ми маємо допомогти їм пройти весь етап от такого формування особистості. В даній ситуації всі спрацювали вірно. Студенти, як я розумію, звернулись спочатку до ректора, а це дійсно так. Якщо є проблема, спочатку йде перший рівень скарг, це до керівника закладу. Вони звернулись до ректора, або не задовольнив їх результат звернення, вони звернулись до Міністерства освіти. На сьогодні також, судячи з цього сюжету, я почула, що в першу чергу, 60 студентів, це не один, не два, не 10, 60 студентів написали заяви з проханням відсторонити викладача від викладання в їх групі. В той же час, як ми дивимося далі по сюжету, два потоки розділять. І та частина студентів, котрі не хочуть займатися цим викладачем, у них буде заміна, а ті, хто нормально ставиться до ситуації, у кого нема претензій, підуть все-таки до цієї професорки. Далі ми подивимось, якщо все буде залагоджено і діти будуть там вчитись, в тому потоці, в тому, значить конфлікт вичерпаний. Хоча, знаєте, от я так з самого початку послухала, ну, скажімо так, звинувачення цих студентів, я би ще розглядала такий фактор, як професійне вигорання. Ми дуже часто про це забуваємо, а це дуже важливий аспект, і ми з вами чули, що професор працює з 1985 року в університеті. Можливо, є фактор і професійного вигорання, і просто треба відпочити, як-то перезавантажитись. Можливо, і це, і все буде добре. Як, на вашу думку, позбутися цих особливостей радянської системи освіти? Які, можливо, заходи? Можливо, потрібна якась програма, освітня програма, навчальна для педагогів?
які ваші поради? Ви знаєте, ми чули в сюжеті, неодноразово говорилось про те, що як до фахівця претензій до людини немає. Я також звертаю увагу на те, що дуже багато заходів проводиться і в вищій школі, і перший-другий рівень акредитації навчальних закладів на підняття професіоналізму, на підвищення якихось навичок. А дуже-дуже мало уваги приділяється роботі, роз'яснювальній роботі серед викладачів, педагогів, саме про те, що є професійне вигорання, як цього запобігти, що потрібно робити для цього. Дуже часто викладачі, вчителі замість відпустки проводять таборування, вони везуть дітей на відпочинок. Це не відпочинок для дорослого, для того, хто супроводжує групу або знаходиться з цією групою. Це не відпочинок, це цілодобове навантаження, тому що це життя, здоров'я дітей, їх досуг, треба контролювати цю групу. Групи набирають, якщо б це 10 людей, це одне. Якщо це 20-30 дітей в групі, це зовсім інше навантаження. Тому дуже багато, вірніше, на сьогодні варто приділити увагу тому, щоб вчителі, педагоги, викладачі, вони все-таки свою відпустку відпочивали. Не займалися своєю основною діяльністю під час відпочинку. І говорити про те, що потрібно відпочивати. А в нашому випадку, який ми сьогодні розглядаємо, це були колективні заяви від студентів. А якщо, скажімо, от як дитині поводитись, дитині, молодій людині, студенту, як поводитись у тій ситуації, коли немає такої групової реакції, але в нього особисто не залагодилися стосунки з педагогом. Це може бути тому, що він просто не встигає по цій дисципліні. Але от якщо в нього таке відчуття, що до нього не об'єктивно ставляться, він почувається ображеним, які мають бути дії, щоб захистити свої права? Куди дитині звертатись, як от покроково, якщо можливо? Якщо говорити з юридичної точки зору, то, знову ж, шлях той самий. У викладача є або завідуючий кафедрою, якщо це завідуюча, завідуючий кафедрою, є декан, якщо це декан, є ректор. І по ієрархії можна підніматися скаргами. Але, чесно, у мене є сумніви, якщо це буде одна дитина з групи, що знайдеться багато таких дітей, котрі це зроблять. Хоча у мене є такий досвід, одна дівчинка поскаржилась на свого викладача, я просто консультувала родину, і ви знаєте, спрацювало дуже гарно керівництво навчального закладу, вони дійсно розбирали ситуацію, розмовляли з викладачем окремо, і з дівчинкою окремо, і шукали якісь вирішення, і вони їх знайшли. І що так, що мене вразило, коли ситуація була вже з'ясована і вирішена проблема, дівчинка сказала так: я не сподівалась на захист. Я була впевнена, що будуть захищати викладача. Ви знаєте, оце в той момент я зрозуміла, як їй було важко все-таки відважитись і звернутись зі скаргою. Вона зверталась і до керівництва закладу спочатку, потім звернулася, не дочекавшись відповіді, а просто не так все швидко там можна було розібратись. Вона звернулася в прокуратуру зі скаргою, вона так якраз і звертала увагу, що це прояв булінгу по відношенню до неї. Але таких дітей дуже мало, їх стає більше. Я сподіваюся, що ми будемо виховувати покоління таких сміливих людей, тому що вони будуть в авангарді захисту прав людини. Тобто треба дотримуватися цієї ієрархії, так, звертатись спочатку до навчального закладу. Напевно, багато хто з дітей боїться просто боятися наслідків. Так. Бояться наслідків. Так, колектив. Так. Як їх можна підтримати в цій ситуації? Можу порадити звернутися до правозахисників, можна звернутися до адвокатів, тому що на сьогодні, відповідно, до правозахисники можуть проконсультувати. Але якщо правозахисник не є адвокатом, така особа не може представляти інтереси в суді, якщо дійде до суду. Просто проконсультуватись, дізнатись про свої права можна, з'ясувати, йти по ієрархії. Скарги, якщо вони є, краще всього, що вони були письмові, їх потрібно реєструвати. Другий екземпляр скарги з відміткою про дату подання залишати у себе. Є певний термін для розгляду таких скарг. Якщо відповіді немає, тоді можна звертатись до вищого керівництва.
Скажіть, будь ласка, якщо ситуація вже дійшла до юридичних розбірок, до судових розбірок, що починати? Які маркери можуть бути основою для подачі заяви в суд? Ну, для того, щоб подавати до суду, треба дуже гарно підготуватись. Якщо ми візьмемо зараз для сторони студентів, потрібні докази такої поведінки неналежної, на їх думку, викладача, сформулювати. Це все самі вони не зможуть. Знов повертаємось до необхідності, їм прийдеться звернутися до адвокатів. Якщо ми говоримо про викладача, і викладач вважає, що до неї, я запам'ятала фразу, вона сказала, що просто вона заважає вирішувати певним особам свої справи. Ну, для мене була фраза така, як теж показник, тобто тут ніхто нікого не назвали, в той же час це певна претензія до певних осіб. Якщо вона вважає, що студентів використовують для того, щоб прибрати її, скажімо так, тоді їй треба захищатись, тоді їй треба йти до суду. Також вона має підготувати доказову базу, тому що просто фразами в суді не обійдеться. Просто сказали, і суддя має приймати, і буде приймати рішення на підставі доказів і фактів. І це не тільки слова, мають бути підтвердження. На вашу думку, краще залагодити ситуацію на рівні навчального закладу чи все-таки вирішувати ситуацію в суді? Ні, я вважаю, що для всіх в цій справі краще вирішувати на рівні навчального закладу. І я вважаю, що елементарно це питання вирішується ректором. Проблема. Чому ви так вважаєте? Тому що я не бачу проблеми, щоб йти до суду. Якщо є незадоволені студенти, ще раз повторю, це не один, не п'ять, не десять, це 60 студентів. Якщо б я була ректором, я би просто замінила викладача. Проблеми не бачу. Дякую за ваші змістовні відповіді. Нагадаю, у нас в гостях була правозахисниця Христина Головачова. Над програмою працювали інженер Дмитро Полєвой, режисер Олександр Сохач та ведуча Ілона Шевченко. Залишайтесь на хвилі Радіо Дніпро. Суспільно-політична програма «Тема дня». Про те, що стосується кожного.